В Івано-Франківській поліклініці номер 5 відкрили оновлений отоларингологічний кабінет із сучасним обладнанням. Проводитимуть діагностику та прийматимуть тут пацієнтів двоє лікарів. Ми отримали з апаратів аудіометр інтераакустикус, який допоможе нам діагностувати пораження слуху на різних його рівнях, підібрати правильне лікування пацієнтам. Також ми отримали LED-освітлювачі, які допоможуть нам гарно освітити діагностичне поле. Також отримали два фіброоптичні отоскопи, які допоможуть нам оглянути зовнішній слуховий прохід, барабанну перетинку. Також не менш важливо те, що ми отримали нові інструментарії, без якого ми не уявляємо наший огляд. Кабінет відремонтували та оновили за кошти, які заробила сама поліклініка. Оскільки левову частку прийомів тут припадають на платні медогляди залізничників, керівництву вдалося зібрати необхідну суму від оплати за послуги. Ми надаємо велику кількість платних медоглядів, так, особливо залізницям. Так, це наш основний джерело доходу. Велика частина наших зароблених грошей приходить саме за рахунок зароблених грошей з медоглядів залізниці. І одним з пунктів проведення цих медоглядів є проведення аудіометрії, яку проводять лікарі-отоларингологи, так, в новому відкритому кабінеті. І тому для того, щоб оновити матеріальну базу, покращити якість обслуговування і проведення оцих медичних оглядів, вирішено було провести там ремонтні роботи в цьому кабінеті. Комунальні заклади можуть і складуть гідну конкуренцію приватним клінікам, кажуть у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги. Ми хочемо зробити таким чином, щоб кожна поліклініка мала якийсь свій кабінет, до якого будуть всі мешканці міста потребувати прийти. В даному випадку ми цього року вирішили вузькі спеціальності поперекривати, і так ми хочемо конкурувати з приватними закладами, і у зв'язку з цим ми закуповуємо нове обладнання, тому що обладнання, яке закуплено в цей отоларингологічний кабінет, це є аудіометр, це є апарат для визначення рівня втрати слуху, він практично є тільки в нас і в обласній лікарні. Медицина в Івано-Франківську має стати кращою, зазначає міський голова, і конкуренція між лікувальними закладами за пацієнта стимулюватиме до необхідних удосконалень. Дуже важливо, щоб тут були нормальні умови. Тому сьогодні відкриття ще одного кабінету – це великий плюс перед Новим роком, перед Різдвом Христовим. Ну і дякуємо нашому комунальному підприємству, яке змогло закумулювати кошти в рамках поточного ремонту зробити ці роботи. Тому медицина має ставати краще, ще роботи дуже багато. Наші медичні заклади все-таки в такий непростий час не тільки виживають, а ще і роблять кроки в розвитку. А ще тут можуть обстежуватися не лише мешканці нашого міста, але й військовослужбовці, котрі приїхали у відпустку або демобілізувались. Кабінет, який ми відкрили, де буде працювати ЛОР, є дуже важливо, тому що не тільки для мешканців, але для військових, які повертатимуться і будуть потребувати професійного огляду. Дуже багато хто з них буде повертатися після контузії. І саме ці такі оновлені кабінети, вони допоможуть надати якісну послугу, визначити рівень слуху в людини, які в нього пошкодження, і проходити необхідну реабілітацію.